Архієпископ Миколай, пастир антиохійських християн, був однією з найвизначніших релігійних постатей на межі 3-4 століть. Владика Миколай володів силою зцілення та відзначився надзвичайною любов'ю до дітей і милосердям до бідних і скривджених. Вшанувати пам'ять святого у Західній церкві почали вже у 6 столітті. Тоді імператор Юстиніан I побудував на його честь святиню у Константинополі. Святинь на честь Миколая Чудотворця вистачає і в столиці. Тож про те, чого в день святого Миколая очікують кияни та гості міста, дізнавалася Олександра Литинська. Святого Миколая християни вважають своїм заступником. Як вірять, цей небесний покровитель вирізняється справедливістю, духовною щедрістю. А ще перекази та легенди говорять, що могутній святий дослухається до прохань і творить справжні дива. Яких чудес у свято чекають кияни та гості столиці, запитуємо сьогодні. Шановні кияни та українці, перед такими визначними святами я хочу побажати всім здоров'я в першу чергу, миру, миру всій Україні, миру в серцях і в душах, благополуччя, успіхів, всього найкращого, найважливіше – це віри. Віри в те, що буде все добре, бо ми сильні, ми зможемо. Щоб був мир і щоб всі, ну, там, де війна, щоб всі... Не пішли кудись, звідки прийшли. Вірю в дива, ще малому буду 18 год подарунок під подушку класти. Миру, радості, ну, все буде. Якщо б ми не вірили в чудеса, так, наверное, жизнь была бы плохая, неинтересная. Желаю не только в день святого Николая, а вообще всем здоровья, счастья и, главное, мира. Мира всем. Мира, счастья, любови. Мира. Это самое главное. Чтобы все было добре. У всех и киян, и взагалі у всей Украины. Праздник уже чувствую. Желаю хорошей удачи. И с Новым годом. Вот еще пару недель назад ощущался праздник, а сейчас не особо. Чего пожелаю? Побольше мечтать. Любить друг друга, разумейтесь. И всего наикращего. И миру. Я побожаю счастья, любови, души. И чтобы люди розуміли друг друга. Один одного. Сім'я – це найважливіше. Це сімейний праздник і треба цінувати свою сім'ю. Робити їх щасливими – це найголовніше. Це найголовніше. Дослідники київської старовини, між іншим, пишуть, що за старих часів кияни вірили в особливу прихильність святого Миколая до цього міста на Дніпрі і навіть прописали його в нас, називаючи не мирлікійським, а мирно-київським. Доброго ранку!